огортає землю. Розгублений капелан, юна журналістка, три новобранці, яким випало обороняти позицію, під непафосною назвою «Туалет», насправді капустина. А також смерть у вишиванці, яка поблажлива до наших, але все-таки забирає життя наймудрішого з позивним «Професор». Селфі на позиціях, жорсткі розіграші побратимів і вороги, які зазнають грандіозного фіаско саме через недосвідчених вояків. Чи готові українці сміятися над собою на шостому році війни? Три аматора уничтожили елітне російське підрозділення. Сміхом можна побороти страх. Якщо ми щось не можемо подолати, ми повинні посміятися, щоб взяти резерв, взяти сили. І юмор – це огромне оружие, яке потрібно використовувати. Тому я вважаю, що комедії повинні бути. Так, це війна, там страшно. Але якщо ми будемо адекватно відноситися до цих ситуацій, тому що насправді там теж є комедні випадки. Стрічку «Наші котики» створювали за реальними розповідями бійців правого сектору, добробатів та ЗСУ. Над картиною працювали близько 600 людей, а скільки було консультантів, режисер не рахував. По епізоду з чеченцями в нас був консультант, хлопець з контррозвідки, такий потужний. Ну і, звичайно, Дмитро, просто от ходячий консультант, який був, який, знову ж таки, він бачив це не тільки як хлопець, який воює там, все ж таки це людина, потужний актор. Актор Дмитро Тубольцев – активний учасник Революції Гідності. Після Майдану добровольцем пішов на фронт, пройшов піски. У картині він також актор, боєць «Літо», а справді мав позивний «Тубілець». Навіть форма на ньому в кіно та сама від волонтерів, але, каже, лише частково грав самого себе. Додав багато фарб у роль, але розіграшами славився і на передовій. Під час бою я придумував різні частушки, і ми кошмарили там, все перефігашили. І нас сюди, я там, ай, порочек, там, мимо, давай, що ти глазиком витніми, ми там, да ми постійно там, вийшло. Це там було, дай дорогу. Я постійно щось жартував, і це нам допомагало. Дніпро, каже Тубольцев, особливе місто для більшості українських військових і добровольців. Слова вдячності і шани заслужили тутешні волонтери і лікарі. І публіка в Дніпрі особлива, бо тільки тут, у кінотемі, довелося відкривати другий зал і одночасно демонструвати стрічку. А отже, на зустріч зі знімальною групою прийшли два склади глядачів. Такій публіці Дмитро не відмовив у співі, розповів про власну інтерпретацію «Плине кача». На наш язичницький манер, на 24 музикальних тона її розбив, і поліфонію, полотенацію, особисто від мене вже я доніс. Ой, пливе кача, поти сині, пливе кача, поти сині. Одна із продюсерок стрічки «Наші котики», колишня виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, її чоловік Марко, співзасновник групи «Вавилон-13». У пані Уляни свої почуття до нашого міста. З нашою командою в якихось там побитих мікроавтобусах переїжджали, тут ночували, щоб їхати далі, навчати саме Діму і інших з правого сектору, госпітальєри, ще з 14-го року з ними займалися, щоб тактичну медицину впроваджувати. Найпопулярніше запитання – чи буде продовження «Наших котиків» або навіть серіал. Автори точно мають матеріал на другу частину стрічки, але стати до роботи зможуть лише за наявності фінансування. Уляна Супрун вважає, що після прокату стрічку варто розмістити на ресурсі типу Netflix, аби її побачили в різних країнах світу. Ольга Володимирова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.